Радий вас вітати, брати та сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. На горі Сінай Господь дав Мойсеєві 10 заповідей, які стали основою для заповіту між Богом і ізраїльським народом. І сказав Господь Мойсеєві: «Підіймися до мене на гору і будь там. Я дам тобі кам'яні скрижалі з законом і заповідями, які я написав, щоб їх навчити». Багато християн кажуть, що вони живуть у Новому Завіті, тому для них ці заповіді не є актуальними, оскільки Ісус Христос усе звів до двох заповідей. Перша: «Іще любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм і всією своєю душею, і всім своїм розумом, і всією своєю силою». І друга подібна до неї: «Любитимеш свого ближнього як самого себе». Іншої більшої заповіді від цих немає. По-справжньому ж Ісус не скасовував закон, а тільки ускладнив його для виконання. Він сказав: «Ви чули, що було сказано продавнім? Не вбивай, а коли хто вб'є, той підлягає суду. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд». Напевно, ніхто з нас не зміг би жити за заповідями, які нам залишив Ісус Христос, якби не народження згори та нова природа, яку Він дав кожній віруючій людині. Біблія говорить: «Хто в Христі, той нове творіння». Таким чином, ми, як віруючі, можемо жити за заповідями Христа, оскільки маємо нову природу. І я вірю, що наш Господь нас по-особливому усіх благословить.